Наразі у них вже завершальне заняття. Вони пишуть собі листи в недалеке майбутнє, проводять тестовий зріз, щоб порівняти, що змінилося у поглядах і стосунках. І це не просто сміляни, а випускники програми 15. Майже півроку тривали зустрічі, тренінги, групові заняття у рамках цього проєкту. Такий формат роботи з підлітками та їх батьками у Смілі відбувається вже декілька років поспіль. Наразі завершився вже третій цикл занять. І учасники, і тренери вважають програму 15 не просто корисною, а життєво необхідною. Вона має свої особливості, досить вагомі. Це її віковий підхід. Сама назва 15 – це що залучаються діти близько 15 років. Друга важлива особливість – що залучається вся сім'я. Не лише діти, а тати і мама. І також дуже важлива особливість – це те, що тренери працюють у гендерних групах, тобто окремо чоловіки, жінки і хлопчики та дівчата. До них також підбираються тренера згідно з гендерним принципом. Ну, це так коротко про програму. Взагалі вона має на меті попередження негативних явищ серед дітей та молоді. А також, що дуже важливо, ряд тем, а це близько половини тем, це соціально значущі та психологічно значущі теми. Ну, що для дитини то, дуже важливо, це, наприклад, знати, які небезпеки є в житті, як це попередити, всі небезпеки. А ще важливо, наприклад, такі прості питання, і не зовсім прості, як попередити негативний вплив стресу, як перейти якісь складні етапи в житті. Ну і що також, я вважаю, дуже важливо, що діти та дорослі, їхні батьки, вони разом це все чують, потім обговорюють. Ми пропонуємо їм обговорювати, і кожна зустріч починається з того, що вони кажуть, а що обговорили, що зацікавило, що б хотіли ще почути. Такий формат групової роботи і учасники програми 15 оцінюють як дуже дієвий і ефективний. Твердять, у групі однолітків та крутих тренерів обговорювати будь-які, навіть складні теми, дуже цікаво. Прийшовши, я познайомився з тими, хто вже теж почали ходити, деяких я знав. І роззнайомившись, мені стало комфортніше там знаходитися. Коли ми почали перше заняття, якось спочатку було трішки скучно, а потім уже коли почали далі йти теми більш приближені до того, що у нас зараз відбувається. Ну, дійсно відбувається в підлітковому житті, да. Так? Да, то тоді вже стало набагато цікавіше. Мені тоді хотілося приходити на кожне заняття і більше там часу проводити, ніж 3 години. І зараз, коли вже вона закінчується, я не хочу, щоб вона закінчилася. З Олексієм солідарна і його мама. Навіть не уявляла, зізнається Вікторія, наскільки корисним для реального життя буде для неї навчання за програмою 15. Програма дуже корисна, дуже цікава. Провели ми час неймовірно цікаво і з користю, і душевно. Психологи просто чудові. Я вважаю, що і для дітей, і для батьків, які мають дітей підлітків, це просто, ну, як необхідність взяти участь у такій програмі. Ми дуже багато і для себе, як батьки, почерпнули і інформації, і дізналися і про своїх дітей, і про оточення, і про небезпеки, які очікують і нас, і дітей якраз в цьому підлітковому перехідному віці. І хочеться, щоб більше було таких програм, щоб вони проводилися частіше, щоб більше учасників. Я рекомендую, ну, мабуть, всім батькам, в яких є діти от такого перехідного віку, обов'язково цікавитися, де проходить програма. В школах це просто обов'язково повинно бути проведена така програма. Програма 15 – ефективний інструмент для підтримки соціально-психологічного здоров'я та благополуччя громади. Через позитивні зміни в конкретних родинах відбуваються зміни в громаді загалом. Учасники програми запевняють, надихаються один від одного і черпають чимало корисної інформації від тренерів. Є чому повчитися, навіть якщо ви вже батьки з досвідом. У мене є 2 дітей, старшому сину 27 років і Софійки 14 років. Програма розпочалася, мабуть, в лютому, ще в березні, і в зв'язку з карантином
вона дуже швидко закінчилась. Три заняття було, наскільки я пам'ятаю. І мені було дуже шкода, що закінчилась ця програма, тому що з першої зустрічі, нас було 19 мам, і з першої зустрічі, коли ці жінки зібралися, які готові присвятити час для того, щоб зрозуміти, що відбувається зараз з нашими дітьми в цей складний період, як нам себе вести, в чому ми праві, в чому нам ще треба вчитись, то це, щиро кажучи, комок в горлі стояв, коли я бачила оцих матерів, які хочуть чомусь навчитися, щоб покращити становище, атмосферу в своїй родині. Я дуже вдячна цим тренерам, цим жінкам, які присвячували нам свій час. Ми, мами, ділилися між собою своїм досвідом, своїми радощами, своїми переживаннями. І коли відновилася ця програма, я зраділа, але я засмутилася, коли нам сказали, що це все треба зробити дуже стисло. Тому мені шкода, що вона вже закінчується. Тим батькам, які хочуть покращити відносини в сім'ї, покращити майбутнє своїх дітей, я просто рекомендую. Учасниками програми 15 можуть бути учні та їх родини з різних навчальних закладів Сміли. Головне – вік дитини біля 15 років. За три роки проведення цього проєкту у нашому місті він набирає все більшої популярності. Допомагає долати складні моменти не тільки традиційним родинам. Ми – патронатна родина, яка допомагає діткам, які потрапляють у складні життєві обставини. Оскільки в нас свого досвіду не було виховання хлопчиків, бо в нас своя донька, то нам було корисно чим, тому що до нас в родину попав Толік, і йому 15 років. І в нас було багато дуже запитань. І я хочу сказати саме головне, що важко переоцінити такі заняття і такий досвід, який ми отримали, спілкуючись із психологами і проводячи вони з нами ці вправи, які були. Я для себе йшла із превеличезним задоволенням, тому що кожного разу ми потім, приїхавши додому, багато говорили про те, що кожен для себе. І я дивлюся, що отаким підліткам, і мені дуже шкода, що як росла наша донька, не було таких програм. Просто я, наприклад, думав, що я все знаю, таке я вже мудрений опитом, а багато чого взагалі я навіть не міг представити. І зовсім багато питань, які дитина задає, а ми не знали на них відповіді. Ці заняття ми можемо говорити з ним. Просто я з бухти-барахти з ним не можу про ці теми заговорити. А тепер він також нас запитує щось, ми починаємо розмову, якусь діалог і все. Тема була в нас про куриво. Ми обсуждали, що можна за тиждень, не курячи, собі придбати. Інтимні теж результативні, тому що мені, наприклад, я не знала, як почати цю розмову. А тут якраз і привід такий інформаційний. Біологію вчили, там про тестостерон. Нам було вже, ми говорили з ним як дорослим чоловіком, а не так, як діти-підлітки сміються, там їм таке дике. А він теж собі щось почерпнув. Програма 15 – це ефективна сучасна технологія групової роботи з підлітками та їх батьками. Її метою є створення умов для підвищення якості життя та запобігання розповсюдження соціально небезпечних явищ і захворювань. Тут всі учасники вчились думати, висловлювати свої думки, контролювати емоції, знаходити спільну мову. Мені дуже сподобалася ця програма, адже говорили доступною мовою на актуальні теми, і тренери говорили з нами як з рівними, і не говорили, наче ви діти, ви нічого не розумієте, тому ми будемо з вами панькатись. Я почала відноситись до алкоголю та наркотиків дещо інакше. Я зрозуміла, що це речовини, які краще взагалі не приймати і не дивитись на них, адже може бути спокуса і на теми ВІЛ-інфекцій та СНІДу. Я почав до деяких речей легше відноситись. Про деякі речі я зовсім не знав до того, як нам це почали розказувати. Багато чого змінилось. Що будеш тепер застосовувати? Чого дотримуватися, можливо? Багато чого. Як стану старше, по контрацепції буду використовувати, так. Вже не боїшся на ці теми говорити? Ні. А почому? Це є стереотипи. Я сам буваю іноді жертвою стереотипів, тому коли нам почали про них розказувати, я не знаю, я чувствував себе в своєму руслі. Тепер знаєш, як боротися з цим? Так. Більш-менш. Вміння сказати «ні» – теж дуже добре.
повлияло. Прокачав, так, да. Собі. Ну і вміння приймати рішення теж. Сподобалось дуже дерево відчуттів. Ну і дуже багато правил, яких я запам'ятала, я собі так виписувала їх в зошит, які я помічала, визначала і які я зараз використовую. Іншим би підліткам порадила прийти да, також пройти? Безумовно. Завдання. Безумовно, це потрібно всім. Тут не тільки про правила, ні, тут багато дуже цікавих речей і безумовно так. А були якісь теми, на які складно було говорити? Не знаю. Для мене саме було це, мабуть, минуле, тому що там дуже багато подій, які, мабуть, на третє заняття ми говорили про минуле, і я плакала. Тоді я плакала. Програма «15» – це про відвертість і силу, яка є в нас самих. Тож, крім профілактики негативних явищ, заняття були спрямовані і на формування особистості. В першу чергу програма «15» налаштована на командну роботу. Командоутворення і робота в команді, взаємодія різних дітей, різного характеру, різного спрямування по роботі, по своєму навчанню, по своїм хобі, по своїй зайнятості. Ми наскільки згуртовані, наскільки дружні, зважаючи на той досвід, який здобули в програмі наші учасники, учасниці, вони стали бачити ситуації в житті по-іншому, більше позитивніше ставитися до життєвих труднощів, навчилися їх долати, навчилися жити без стереотипів і упереджень, і ще багато чого цікавого. Тому я думаю, успішною нашу програму і завершення її назвати можна 100%. Наразі заняття підійшли до завершення. З кожним етапом впровадження програми «15» досвідченішими стають і тренери. Навіть таке випробування, як карантин, що змусив перервати роботу, подолали вдало. Незважаючи на те, що в нас було дуже багато перепон у роботі, коли стартувала програма, практично разом з цим почався коронавірус і почався карантинні вимоги. І нам доводилося призупиняти програму на певний період часу. Розпочали ми її на платформі ліцею «Лідер». Але потім призупинили. І весь літній період ми вимушені були не працювати. Ми шукали приміщення, де можна було, коли карантинні умови послабилися, ми шукали приміщення, де можна було проводити подальше навчання, тому що на території школи вже цього робити не можна було. Долаючи чимало перепон, згуртовуючи назад свої команди, команди хлопчиків, команди дівчаток-підлітків, тат і маму, вдалося зібрати групи, долучилися нові учасники. Як складно це не було, але ми зібрали і почали знову ж таки працювати, продовжили нашу роботу. Тепер ми стали дружньою командою, практично однією, не чотири дружних команди, а практично одна дружна команда. Тож на випускному їм ще так про багато що хотілося поговорити, бо звикли щотижня зустрічатися разом. Але зараз аплодують від душі один одному, говорять приємні слова. На згадку залишаються сертифікати, сувеніри та теплі спогади. Здружились не тільки команди, а й тренери стають монолітним колективом. Уже ми третій раз працюємо у колективі такому тренерів. Я хочу відмітити дружню колективну таку роботу. Не дивлячись, бо тренерами є різні фахівці. Фахівці соціальної сфери, педагоги, скажімо, медичні спеціалісти. Не дивлячись ні на які питання, які виникають, тренерський колектив, він уже близько 2 років незмінним є і тримається, і всі питання вирішуємо. Тобто продовжуємо працювати з дітьми. Це дуже важливо. Бо ми тут є представниками також громади. Активну участь у впровадженні програми бере громада. Навіть окремі фінансові питання громада залучається. Ну і також ще дуже, на мою думку, дуже має велике значення, це те, що програму супроводжують. Це Всеукраїнський фонд благополуччя дітей та представники на місцях, які надають методичну підтримку. Навіть коли був карантин, звичайно, занять не було з учасниками, але нас супроводжували. Ми готувалися, шукали відповіді на питання, які нас цікавлять. Ну і це сприяло нам навіть під час карантину спілкуватися з учасниками. Програма «15» в своєму роді є унікальною, адже профілактична і просвітницька. Покращує мікроклімат в родинах та ситуацію в громадах. Змушує зазирнути вглиб себе і призводить до зовнішніх змін. Навчання у Смілі за цією програмою вже відбувалося втретє, але точно не востаннє. Бо вже є чимало бажаючих теж опанувати ці знання і інструментарій, які є життєво необхідними.